И всем привет! Сегодня буду снимать Майнкрафт один блок, как скажем. Так, вот смотрите штуку. Короче, тут я добавлю эту штуку. Подивите, что я подбудував. Так, звертайте увагу, что тут у меня? У меня кипер зірвав. Так. Так, у мене є кугляк. Дерево є. Дерево є. Окей, значить, зараз крафтимо ми ресурси. Я дурак! Я навіщо потратив? Добре. Хоче. Давайте. От. Так, от. Давай. Тепер кірочка. Давай, тепер лопата. І на все мені вистачило, до речі, якщо друзі він зрозумів. Так, і сундука все забрав. Та там тільки сніжки. Що там? Це лисиця! Я лисицю ненавижу. О, подивіться, класно моя ферма працює. Та попробуй спільнити. Попробуй стильнити. Що не можеш стильнити? Подивіться, нічого не бачить, як і в мене. Скажіть, класно моя ферма працює. О, железко. Можу крафтити железні ресурси. І, до речі, я рекомендую би робити огородку якусь. Тому... Ой! Та ви діваєтесь! Навіщо мені ця фігня така-то? Може бути три штуки. Щоб приготувалося говядину, так скажем, жаліть не будем. Будем конфіскувати. Шучу! Шучу! Стійте! Стійте! Шучу! Не надо! Зато хавчик приготував. Тільки попробуй так ти. Я тебе зажарю. Так, що все забрав? Добре, так може. От так от. Так я міг би сейчас зробити. А я не знав. Якщо нам срочно треба от туди телепортуватись, треба можна отак зробити, зламати блок. О, мені ще би. Мені ще треба би 5 железа. Подивіться, класно працює моя техніка. О, давайте зразу пеку. Яка буде нова фаза? Лисиця, вибач. Не потрібна земля. Та блін, скільки тут лисиці та буде? Лопати багато я сьогодні потрачу. Та блін, скільки? Бачите, як класно працює моя штука? Вона дуже круто працює. Спочатку ресурси понадобуду, та й потім
Боже, с чем мы так... Да боже! Давай! Чеки полковник просто. Вы издеваетесь? А ну-ка. Так что ты сможешь получить двух спроб? На мипис. А ну-ка, что тут кистки есть? Давай, давай, да. Нет, нема. Ты нравишь мипис. Ну ничего, будешь охранять меня от скелетов. Понял, охранник? Только не впади. Уходи. Давай. Ну? А давай, уходи! Я тобой завалю. Ты сам чего не хотел? Ну что, и убежайте. Фаза! Новая фаза! Ура! Уху! Чекаем за цей час, що ми можемо зробити? Так, в мене є цей діогід. Нема. І два, і один, і нуль! Що за нова фаза? А, це пісочна конструктура? Там, до речі, може дуже пусти і випасти сундук з якимись дуже крутими лутами. Тому лопату зараз треба використати на повну. Що? Тінті? І, до речі, мені зараз дуже потрібно стекло. Тому я зразу поставлю переправлятися свої речі. Хоча, зараз я скрафчу печки. Зараз скрафчу печки. Давай ти кудись знаю. Сюди поставим. Красиво виглядає. Ну що, давайте. О, до речі, спати би треба було. От таку я техніку придумав, як, друзі, вам. Просипайся, особа не за межі вулиці молодого, а зразу в домі. Ви просто вляєте, як це круто? А сьогодні лопату треба буде потратити не назря. Чому вони так легко добиваються? Сундук? Чекай, тут железо? Так, щось, можу скафтити? Може, мені вона не потрібна? Що? Чекайте. Там зараз іду. Це круто, зараз одну річ кудись поставлю. Давайте железку. А, ну це не звертайте, зараз це сломаю. Якраз таки самий неудачний момент. Зараз викину все непотрібне. Піщаник непотрібний. Ладно, щоб я пісок не викинув. Мамо, тепер є трусник. Так, чекайте. Головне його не застроїти, бо я вже збирався застроїти. Так, тут є відро? А, є. Застраиваем. Подожди, вот сюда ставлю.
Ну да. Таке життя може бути. Так. Коче, зараз. Подивіть, як ми вже розбиваємося. І якщо я ще буду більше блоків добувати, то ми будемо ще більше розвиватися. Так я буду розвиватися, друзі. Це що? Це зомбі піщані. Ми навіть не знаєте побувати. Давайте зараз кравчу топор нормальний, не так якийсь рухляк. Такі ж нормальоцькі. Окей. Мені би всі сніжки перекрафтити в цей от. Знаєте, в оці. Так буде більше, менше місці, тобто забивати. Ось таку я техніку придумав. Давайте. Коти я придумав, щоб більше місця економити. Це плюси. Плюсів і мінусів не буває, запам'ятайте. Це назавжди. А ось цю рухлядь викидай. Я викину. Так, чому тебе досі не вбили? Бачите, це зомбі. А, це пісок. Железо! Так, скільки в мене железо? Так, от то... Що зараз я... Зараз я дуже швидко переплавлю, просто засікайте. Зараз піду один блок зламаю і зразу все переплавиться. І ще отакий. Дивимося. Бачите? Так, що ще можна переплавити? На жаль, вже нічого. Окей. Давайте зараз скрафтимо такий. Так, чекайте. Зараз перекрафчу то, скажу. Це ще далі, так ще далі, наче. Давай кірочку, давай сюди, сюди. Хочу от так от. Але це я це не буду використовувати. Не буду камінними речами використовуватись. Бо якщо ще не дай Бог впаду, не дай Бог. Железо на цій карті майже неможливо добути. Складаємо всі дорогі блоки, всі дорогі їди. Оце дуже дороге. Земля. Ви знав як на тій? Ти що? А, я ж забув і про тебе, до речі. Здоровтесь, це мій друг Барсик. Стоять. Тільки не впади, будь ласка. Опа. Поздоровайся, надіюсь. Тільки вогонь не впади. Давай тут сіди, щоб я тебе ще раз не забув. Ну як, привітайтесь. Чо стоїте? Так, може, в мене є краситель. Лазурит перекрашуємо.
Блін, не треба було викидувати ці квітки. Ну, коче добуваємо, так скажемо. А навіть не знаю, що ще здобути. Чекайте. Я добув сундук? Ось, що я добув сундук. Добре. Сундук на цей раз я точно не зламаю. Забирай безплодні ботиночки колоть. Ой, до речі! Це на карті зараз дуже потрібно. До речі, вже можна було переплавити пісок. Давайте це зробимо. Так, от так от. Так, чекайте. А це чий? Чогось наша славна Україна зажилася. Чомусь наша гідна країна. Як вона там переправляється, я вже це зламаю. А моя собачка десь огорчилася. Бо що я вбив цього скелета без неї. Скажіть. Ну, коротше, друзі, коли буде нова фаза, то я зразу буду записувати п'яту частину. І всім пока-пока! Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І пока-пока! Пу-пу-пум! Пум-пум-кун-тун-кун-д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 ун